Андрій Брашко, директор Миколаївського кабельного телебачення, багаторазовий учасник спартакіади. Розповідає, його команда – 17-разовий чемпіон цих змагань. Просто ми любимо спорт. Спорт – це невід'ємна частина нашого життя. У нас колектив зібраний з однодумців, колишніх та нинішніх спортсменів. І ми намагаємось вести активний спосіб життя. І спорт нам допомагає, як у житті, так і в роботі. На спартакіаді представлені як командні, так і особисті змагання. Андрій Брашко говорить, свої шанси оцінює скептично. Я особисто для себе особливо не бачу особистих шансів. Взагалі-то я зараз на даний момент життя більше налаштований на більярд. На спартакіаді представлено 14 видів спорту, переважно олімпійські. Футбол, баскетбол, великий та настільний теніс, кульова стрільба, бадмінтон, пляжний волейбол. Організатор змагань Анатолій Білоножко. Каже, ювілейну спартакіаду присвячують українським спортсменам. Цей такий рік у нас буде передолімпійський для завоювання ліцензії на ігри Олімпіади в Токіо. І ми, як традиційно, присвячуємо наші журналістські змагання змаганням найвищого рівня. Тим паче приємно, що зараз стартують європейські ігри, в яких беруть участь теж група миколаївських спортсменів. А ми своїми масовими змаганнями підтримуємо спортсменів високого рівня. На спартакіаді представлені не тільки ігрові види спорту. У нас такі є цікаві види спорту. От ми вже започаткували протягом 2 років. Ми проводимо змагання зі стрибків у воду, наприклад. Це дуже цікавий вид. Ми стрибаємо там з платформи завдяки заслуженому тренеру України Сергію Гоменюку. Він так довучив миколаївських журналістів до цих видів. У перший ігровий день відбувалося змагання з бадмінтону у залі. Було представлено 5 команд. Виступатимуть за круговою системою. Кожен грає з кожним. Регламент спартакіади передбачає участь не тільки представників засобів масової інформації, а й членів їх родин. Катерину Мосензову, яка представляє команду Миколаївського кабельного телебачення, запросив на змагання чоловік. Виступатиме у бадмінтоні, настільному та великому тенісі та у кульовій стрільбі. Ділиться враженнями. Спільний фізкультурний рух – таке дуже цікаво. Якби не професіонали збираються і грають. Хтось трохи краще, хтось трохи гірше десь. У бадмінтоні раз на рік граєш, тому що більше не виходить. Настільний теніс, постріляти теж інколи – це цікаво. Прийти, поспілкуватися, побачити. Спартакіада триватиме до грудня. Наприкінці року підрахують очки за підсумками усіх видів спорту та визначать переможця і призерів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на UA Миколаїв.